Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі назвали переможців конкурсу з визначення перевізників на міських автобусних маршрутах. Сьогодні про це детальніше будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, скільки претендентів, хто та як обирав серед них лідерів? У нас пройшов конкурс по 17 маршрутах, тобто було виставлено на конкурс сам 17 маршрутів, всього заявок подали 16, але визначено переможців було лише по 8 маршрутах, тобто по ще 8 маршрутах взагалі не було жодних претендентів, по одному з маршрутів було 2 претенденти, жоден з яких не зміг виставити ті транспортні засоби, які відповідали б вимогам конкурсу. Це маршрут 56. По 8 маршрутам були визначені, з них по 3 маршрутах буде замінено автоперевізник. Це маршрути 64, 64Г, маршрут 127 та маршрут 40. По цим маршрутам буде замінено автотранспортне підприємство, що буде їх обслуговувати, та буде заміна по транспортним засобам в бік по підвищення пасажиромісткості по маршруту. Тобто по маршруту 40-му замість звичайних спринтерів буде мікс з автобусів середньої місткості та пасажирських спринтерів з підвищеною місткістю, тобто замість 18, 25, 27 пасажирів. А по маршруту 64Г буде поступовий перехід на автобуси великої місткості в повному складі, та по маршруту 127 також буде перехід на автобуси великої місткості. Дякую за відповідь. А на етапі перевірки одного з претендентів зняли з конкурсу. Через які причини? Так, комісійно була проведена перевірка на відповідність цього автопідприємства 34 статті Закону України про автомобільний транспорт, тобто вимоги, які визначені законодавством з приводу передрейсового огляду медиками водіїв та передрейсового огляду механіками транспортних засобів, також приміщення, КТЗ і таке інше. І виявилося, що це автопідприємство, воно не має необхідних, визначених законом всіх засобів для того, щоб повноцінно забезпечувати пасажирські перевезення в місті. Тобто база їх, вона не відповідає вимогам, немає фактично медиків, механіків, водіїв, у більшості медичної картки вони прострочені, їх немає або відсутні. Тому було прийнято рішення про те, що автопідприємство не відповідає вимогам 34 статті та не може бути допущено до конкурсу. Тобто, якщо казати простими словами, це було автопідприємство, яке створено виключно на бумазі, а фактично в нього нічого не було. Скажіть, будь ласка, одним із переможців став перевізник 34-го маршруту. Серед деяких дніпрян це викликало, таке обурення. Зокрема, багато хто не погодився з таким рішенням і поскаржилися на цей маршрут через його незручність і інші критерії. Чому ж було зроблено вибір на користь цього претендента і чи очікувати якихось зміни на краще для пасажирів саме 34-го маршруту? По 34-му маршруту це для мене новина, тобто жодних скарг від людей ми не бачили. Тобто автопідприємство, яке його обслуговувало, воно зараз і залишається його обслуговувати. На конкурсі воно було єдиним претендентом по цьому маршруту, тобто жодних інших заявок не було. І ті транспортні засоби та ті умови, які надало автопідприємство, воно повністю відповідає тим конкурсним умовам, що були виставлені на конкурс. Але треба розуміти, що якщо дійсно будуть якісь проблеми з обслуговуванням цього маршруту, тобто автопідприємство не виконає всі вимоги конкурсних умов, то тоді буде проведено новий конкурс та, можливо, навіть заміна автопідприємства. Як ви зазначили, що якщо буде щось налаштовувати і так далі, то буде заміна. Як це буде відбуватися? Хто буде контролювати, щоб перевізники виконували всі свої зобов'язання? Станом на сьогодні конкурс проходить всі необхідні бюрократичні процедури, тобто це підписання протоколу засідання конкурсного комітету, це введення в дію цього протоколу наказом директора департаменту транспорту, тобто поки що самі результати конкурсу, вони офіційно не зареєстровані, скажімо так, тобто договори нові, вони ще не були видані автопідприємством, що або залишились на маршруті, або виходять замість попередніх автопідприємств.
як тільки будуть ці визначені документи завершені, тобто договори отримають автопідприємства, після цього у нас вже настають звичайні господарські, скажімо так, взаємовідносини між організатором, тобто департаментом транспорту та автопідприємством. Тобто в договорі указані всі необхідні умови, які буде виконувати автопідприємство. Буде у автопідприємства паспорт маршрутів, відповідно, це графіки та рейси, які воно має виконувати. І в випадках порушення, звісно, будуть нам направлені вимоги щодо усунення в першу чергу, а потім вже договір може бути розторгнутий. Тобто така процедура, вона триває близько від 2 до 4 тижнів. У випадку, якщо автопідприємство не виправляє ситуацію по маршруту, тоді організатор має право направити на розірвання договору. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, у Дніпрі ремонтують ділянки трамвайних колій. Ремонтні роботи вже закінчилися чи ще тривають? Ремонтні роботи, вони будуть тривати протягом цього року. Тобто треба розуміти, що зараз ми, скажімо так, найбільш проблемні ділянки колії ремонтуємо, але очікуємо фінансування, наприклад, на наші переїзди, тобто перетини між трамвайною колією та дорожнім полотном. Наприклад, один з найпроблемніших – це верх вулиці Робоча та перетин з вулицею Криворізька, тобто там, де дуже велика проблема є. Тобто очікуємо фінансування, будемо поступово ремонтувати в цьому році як щонайменше 17 таких перетинів, які є проблемою не тільки для трамваю, але й для автомобілістів. А також найбільш проблемні ділянки виділеної окремої смуги трамвайної колії. Зараз погодні умови вони сприяють тому, що ми розпочинаємо більш активні ремонти. І як ми бачимо, останні сходи трамваїв вони були там більше тижня там тому, скажімо так. Тобто найбільш проблемні ми вже відремонтували, але є ті, які є потенційно проблемними, і зараз поступово їх ремонтуємо. Все це робиться вночі для того, щоб не викликати проблем для інших учасників дорожнього руху. Кожну ніч наші бригади вони виходять та потрохи ремонтують. А скільки взагалі було відремонтовано вже трамвайних колій? І от ви сказали, запланований 2021 рік, чи будуть ці роботи там продовжуватися вже і далі? Так, за останні 5 років ми відремонтували близько 18 кілометрів контактної колії. Трамвайної колії. Це рівно на 16 кілометрів більше, ніж за попередні 25 років. Тобто це такий дуже великий і вагомий результат. Зараз поступово ми також додаємо технічних спеціалістів, тому що треба розуміти, що всі ці роботи вони виконуються виключно силами нашого комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Колійщиків їх, на жаль, не так багато. Це дуже така специфічна професія. Тому ми потрохи набираємо ще спеціалістів і плануємо навіть збільшувати ці об'єми і дійти до того, щоб кожного року у Дніпрі ремонтувалося, відновлювалося або відбувалися капітальні ремонти близько 10-12 кілометрів кожного року. Дякую за відповідь. Скажіть, чи плануються найближчим часом якісь тимчасові зміни у русі громадського транспорту загалом через ремонтні роботи або зміни? Так, є зміни, які викликані тим, що відбувається будівництво нашого метрополітену. Про них ми попереджуємо за день або за два, тобто коли отримує підприємство, яке будує метрополітен, дозволи на вибухові роботи в центрі міста. Тобто в цього тижня ми передбачаємо, що буде мінімум 2-3 перекриття проспекту Дмитра Яворницького в районі вулиці Гоголя. Це вже так стало дуже звичним для наших містян. Вони відбуваються у такий найменш навантажений період часу і тривають близько години-двох. Про них ми, звичайно, попереджаємо через засоби масової інформації та офіційні сторінки департаменту транспорту. Дякую за відповідь. Також нещодавно, от як ви сказали, на сторінці у Фейсбуці департаменту транспорту з'явилася інформація про те, що зросла популярність безконтактної оплати проїзди в міському електротранспорті. Чим, на вашу думку, така популярність зумовлена? Ну, в першу чергу, це сталося через наші карантинні умови. Тобто багато людей вони намагаються якнайбільше відмовитись від готівкових грошей для того, щоб зменшити кількість контактів. Плюс до того, ще інформатизація в суспільстві вона триває, і ми плануємо, що до кінця цього року цей результат він збільшується ще як мінімум відсотків на 60-70. Тому ми плануємо сприяти цьому і, можливо, навіть найближчий час анонсуємо введення безконтактної оплати у нашому автобусному транспорті для того, щоб це коло воно замкнулось. Тобто весь наш громадський пасажирський міський транспорт він мав змогу приймати оплати через безготівкові засоби, тобто картка або за допомогою QR-кодів.
У наземному електротранспорті можна заплатити за проїзд через додаток лише одного банку. Чи будуть якось сприяти, можливо, користувачам інших банків? Так, це був спочатку пілотний проєкт, який розроблявся сумісно з компанією «Приватбанк», тому саме їх QR-коди розміщені в салонах транспортних засобів. Але треба розуміти, що це додаток, який належить «Приватбанку», але картки можна використовувати будь-яких інших банків. Тобто цей додаток можна додати свою картку, наприклад, інших банків і використовувати як засіб для платежу за проїзд. Розкажіть нам трішечки буквально про електронну диспетчерську. Сьогодні, наприклад, трекер є на всіх маршрутах, чи планується якось там збільшувати їх кількість? Трекер є на всіх маршрутах, але треба розуміти, що коли відбувається заміна, наприклад, автопідприємства, те, що от сталося, наприклад, сьогодні, так, по сороковому маршруту та по маршруту номер 90 вийшли інші автопідприємства, стали їх обслуговувати, то в цей час проходить процес переобладнання транспортних засобів GPS-трекером. Тобто одного автопідприємства їх знімають, на інше автопідприємство їх ставлять. І цей процес він може тривати від 2 до 5 днів в залежності від кількості транспортних засобів. Саме це зараз відбувається, і пасажири, які користуються маршрутами 90 та 40, вони можуть зараз не побачити якусь кількість транспортних засобів через додатки EasyWay або CityBus або інші додатки. Але ця ситуація, вона стабілізується, і всі автобусні маршрути, вони, звичайно, повернуться до всіх мобільних додатків. Зараз у нас по місту встановлено близько 1700-1800 GPS-трекерів. Це 400 одиниць електротранспорту, трамваїв та тролейбусів, метрополітен, а також автобусний транспорт, він близько 95-96% постійно є підключений до GPS-датчиків. Але інший там 4-5-6% це пристрої, які або зламалися, або які відмовляються працювати з сигналом. Тобто це те, що буде ремонтуватися протягом 3-4 днів. Ми намагаємось пришвидшити ці терміни. Якщо раніше у нас регламент складав близько 2 тижнів по ремонту та заміні цих трекерів, то зараз це 3-4 дні. Працюють вони відмінно, дуже гарний зворотний зв'язок від пасажирів. Тобто люди бачать, де знаходиться транспортний засіб, і це всім подобається. Але не дуже подобається, коли вони зникають, як от, наприклад, сталося зараз з 40-м маршрутом. Є скарги, надходять про те, що немає машин, хоча по факту машини всі їздять. Є проблема лише з відображенням їх на системі GPS-диспетчеризації. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Проходив тендер на розіграш обслуговування маршрутів автобусів, так. Щодо решти автобусів, які не ходять маршрути. Що з ними буде, які ці маршрути та яка подальша історія буде? Зараз у нас близько 70% автобусних маршрутів обслуговуються за постійними договорами, тобто це договори п'ятирічні, деякі з них вони мають навіть додатки інвестиційних договорів з приводу того, що оновлення рухомого складу має відбутися протягом наступного року. Це дозволяє наше законодавство, і тому ми цим намагаємось користувати для заохочення автопідприємств по оновленню рухомого складу. Інші 30% це маршрути, які або зараз не мають компанії, що їх обслуговує, або ті, що зараз вже виставлені на конкурс. Тобто, не дивлячись на те, що деякі з маршрутів, це 9 маршрутів, вони не отримали переможця на попередньому конкурсі, вже у цей четверг було оприлюднено нове оголошення, в якому близько 27 або 8 маршрутів знову виставлені на конкурс, в тому числі і ті, що не отримали переможця на минулому. Тобто, ми повторно їх висуваємо на конкурс і будемо сподіватися, що вони отримують нарешті автопідприємство, що буде їх обслуговувати. Можете назвати ці маршрути? Які самі маршрути? Тобто їх там які будуть приймати участь у тендері? Так. Зараз, як я вже казав, там їх 27, здається. Це маршрути по порядку, давайте. Частина з них – це ті, що мали до цього тимчасові договори. Маршрут, наприклад, 1, 10, маршрут 7, 21, 21А, 21Б, 22, 27, 54, 97, 32, 33, 39, 56 – той маршрут, який не отримав переможця, 70, 73,
73, 76, 79, 45, 57, 66, 85, 100, 106, 116, 118, 122 та 126. Це ті маршрути, на які зараз буде проходити конкурсна процедура. Тобто строк подачі заяв по цим маршрутам, він триває до 31 березня. Тобто всі автопідприємства мають змогу подати документи на ці маршрути. Але сам конкурс відбудеться 29 квітня, після того, як буде перевірені усі заяви від автотранспортних компаній щодо поданої ними інформації. Це після заяви приблизно у який термін очікувати нових автоперевізників на маршрутах? Строк подачі заяв, знову ж кажу, 31 березня. До 31 березня всі автотранспортні компанії можуть підготувати свої конкурсні пропозиції. Я маю на увазі на маршрутах міста, коли вони? 29 квітня пройде сам конкурс. Після цього близько 10-12 робочих днів буде тривати бюрократична так звана процедура, тобто протокол, введення в дію наказу та підписання договорів. І середина травня десь буде виходити автотранспортне підприємство. Дякую за запитання, дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили про переможців конкурсу з визначення перевізників на міських автобусних маршрутах. Разом з нами був спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Вдячні вам за прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!